Шановні представники преси, колеги, гості, друзі, як кажуть в народі, на лижній гонці треба робити зупинку. Сьогодні за рішенням експертно-фондової ради з питань передачі культурних цінностей Служба безпеки передає до державних фондів Чернівецького краєзнавчого музею та обласної універсальної никовної бібліотеки 9 старовинних предметів, що становлять культурну цінність. Релігійна громада Свято-Вознесенського Банчинського чоловічого монастиря отримує 3 старовинних предмети церковного культу. Всі вони були конфісковані від держави за матеріалами кримінальних справ, що розслідувалися слідчими управління ОСБУ в Чернівецькій області у 2010-2012 роках за фактами контрабанди, вчиненої громадянами України під час перетинання державного кордону у пунктах пропуску Вадул-Сірет та Кельманці-Ларга. Судовими вироками громадян визнано винними у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статті 201 контрабанди Кримінального кодексу України, і засуджено відповідно до відповідних покарань. До Свято-Вознесенського Банчинського монастиря передається ікону з латуні двобічну з ликами Богородиця з немовлям та Воскресіння Христове, написані олією з лакуванням, частини 2 складнів з іконами Знамення та Святий Миколай, які є зразками сакральної Литва та іконописання для старообрядників кінця 19-го, початку 20-го століття. Завдяки зусиллям співробітників СБУ, зберігачі історії з краєзнавчого музею отримують у свої фонди 8-конечний мідний старообрядницький хрест та 6 рідкісних військових відзнак, ювілейні російські, німецькі медалі при уроченні річницям закінчення війни 19-20 століття. Фахівцям бібліотечної справи передаються друковані видання, які побачили світ у Санкт-Петербурзі понад 100 років тому назад за часів Російської імперії. Повне собрання сочинень Михайла Лермонтова у 2 томах 1912 року та сочинення Олександра Сергійовича Пушкіна, том 1, ліричське створення 1887 року. Управління і надалі буде продовжити співпрацю з іншими правоохоронними органами та громадськістю краю з метою збереження і примноження культурної історичної спадщини України. Мені дуже приємно, що приїхавши працювати на Чернівецьку, на Буковину, на Чернівецьку землю, і бути присутнім при заході, який, я впевнений, що буде подальшим поштовхом для співпраці в цьому напрямку. Я дуже вдячний вам, того, що люди ще не розуміють, це великий гріх красти святиню, увести святиню, яка нам має бути там, де вона є, в церкві, чи у наших християн, в домах. І це ваша робота ще раз доказує, що ви хочете повернути там, де свято, це святість, яка нам допомагає молитися і вознести свої душі до Бога і наші молитви. Я думаю, що завжди наш народ християнський буде вам благодарний і молитися за вас, того, що ви нам повернули те, що є свято нашої церкви. І слава Богу, що є такі люди, а другі мають розуміти, що це дуже велике преступлення і для душі, і для тіла. Того, що торгувати святиню, я думаю, що це найвеликий гріх, як і не можна і любов'ю материнською торгувати, і любов ближнього, так і святині, воно вище всього. І пусть люди розуміють, що це буде кара Господня на них, як вони не зупиняться на це. Я вам дуже вдячний ще раз і всім вашим працівникам, що ви так прекрасно могли вернути нам святиню. І будемо завжди молитися за вас, і я думаю, що і наші християни, діточки наші, буду завжди благодарні, посмотрели на образ, і, звісно, це дуже свято, велика сила від цієї ікони.
як побачу її. Я дуже вдячний вам. Перш за все, краєзнавчий музей хоче сказати щирі слова подяки всім без виключення працівникам Служби безпеки. Перш за все, за те, що вони пильно стежать за тим, щоб наші національні цінності не попадали за межі нашої держави, а залишалися тут у нас. Велика їм подяка за їхню працю. Тяжка, відповідальна, не завжди вдячна, скажімо так, але дуже приємна для нас, музейних працівників. Це перше. І, по-друге, я хочу подякувати за те, що ви докладаєте всіх зусиль для того, щоб речі, котрі ви вилучаєте, вони залишилися у нас на теренах Буковинського краю. Тому сьогодні ми отримуємо 7 речей. Це унікальні для нас речі. Жодної такої медалі до цього часу у нашому музеї не було. Тому, звичайно, ми дуже раді і вдячні. Це далеко не перший ваш дарунок нашому музею, але ми сподіваємося і плекаємо надію, що не останній, що ще наші фонди поповняться багатьма цікавими експонатами, котрі підійдуть нам і котрі будуть збережені вами для наступних поколінь. Спасибі вам велике. Висловлю подяку вам від колективу бібліотеки і від великої кількості читачів, які звертаються до друкованого слова, до книги. Ми вам вдячні за те, що ваша пильність допомагає нашому населенню долучатися до тих скарбниць, які ви нам передаєте. Ви дійсно не вперше поповнюєте бібліотечний фонд виданнями, які мають цінність. Вже саме те, що вони намагалися перетнути кордон, завдяки не дуже чемним нашим громадянам, вже говорить про те, що вони мають величезну цінність. Ця цінність буде збережена в наших фондах і буде надана кожному користувачу, хто, дізнавшись сьогодні про те, що ми отримуємо їх фонд, і звернеться до нас, вони будуть відкриті для доступу і будуть складати частину наших цінних колекцій, які ми маємо. Ми вам ще раз дуже вдячні за те, що ви повертаєте цінності до справжнього поціновувача друкованого слова, книги і сподіваємося, що праця наша, співпраця продовжиться. Дуже вдячні вам за це подарунок. І слава Богу, що Матір Божий вийшов у нас. Де? Що не відв'язані нас. І це ще виходить. Дякую вам дуже допомогу. Так. Оця медаль у нас її немає. Спасибі. Це класика, на якій ми виросли всі, які допоможуть між національному збільшенням на нашому просторі. Дякую. Ви знаєте, я з Буковиною вперше розбирався 10 років назад, коли у складі підрозділу Служби зовнішньої розвідки працювали по ветеранам, контрабандам, бізнесу, спільно з Службою безпеки України. Я свій час життєвий шлях пов'язаний з проходженням служби культу безпеці. Ворога стабільність в особих відділах КДБ СРСР, потім Служба безпеки України, розбудова військової контрозвідки, потім служба зовнішньої розвідки, і потім знову повернувся до Служби безпеки України. Тому Чернівці, Порубне, для мене так, як кажуть, проїздом, але край відомий. Приїхавши, отримавши призначення для подальшого проходження служби Буковину в якості начальника управління, я дуже радий за довіру, по-перше. По-друге, те, що попав в чудовий край, в якого є своя досить цікава історія, свої, як кажуть, нюанси. Да. І я готовий продовжити традиції своїх попередників для вирішення завдань по безпеці, перш за все,
державної, суспільної безпеки України. І будемо націлювати на це ніколи. Так що я дуже вдячний і навіть дружина, проїжджаючи за мною декілька разів, то теж каже, що не самий гірший варіант. Передача експонатів, таких експонатів, це для мене дійсно це перший раз за роки служби, тому що я працював трошки в інших напрямках. Працював за кордоном в розвідці, в рамках співробітників представництв, двох представництв. То, в принципі, знайомі всі ці подібні заходи, але безпосередньо по передачі таких культурних цінностей не приймалися. Так що мені дуже приємно. Я горжусь своїми попередниками і тими співробітниками, які дійсно дозволили мені, приїхавши, попрацювавши місяць, вже бути відомим в цьому контексті. Так,